Доброго всім дня. А день у мене сьогодні справді добрий, тому що я знайшов спосіб, як надурити Келлі контролер на декілька вольт. Спитаєте ви, навіщо його дурити? Відповім. Заглядаючи всередину цього контролера, я помітив, що транзистори тут стоять досить непогані, 100-вольтові, і по характеристиках навіть кращі, ніж інфініоновські ERF4110. Конденсатори також 100-вольтові. Тут, правда, не видно, але ви мені повірте, а ні, от видно. 100 вольт, 220 мікрофарад. Транзисторів тут 30 штук. Це контролер KLS7230S в маленькому корпусі, 300 амперник. І враховуючи те, що елементна база тут 100 вольтова, силова, контролер обмежує на програмному рівні роботу лише до 90 вольт. А буває така ситуація, що батарея 22S має там 92 з копійками вольт, чи батарея 26S ліфера, літій-залізофосфата, хто не знає, має на 26 послідовно з'єднаних елементів там майже 94 вольти. А контролер каже: усе, ми далі не поїдемо. Пхайте пішки або розряджайте батарею. І тут мені розумні люди підказують: та включи стабілітрон послідовно зі слаботочкою і все буде їхати. Не тут-то було. Тут, в даному випадку, контролер не заміряє напругу по слаботочці. Вона лише для живлення периферії і драйверів і так далі. От тут DC-шка, до неї приходить живлення. Ну, я вам всього розказувати не буду, бо це займе дуже багато часу. Тим не менше, ривши схему цього контролера, вірніше, розбираючи схему в голові, я прийшов до висновку, що замір напруги тут відбувається через силову лінію. Зараз, в даний момент, я підключив 32 вольти на живлення слаботочки і 12 вольт на живлення DC-шки. Вибачайте за блік на екрані, це від підсвітки камери, виключити я її не можу. Або тут за світло, або там за темно. І дивіться, беттері вольтаж 12 вольт. Йоба, цифри поскакали, поскакали. Що сталося? А я засунув палець от сюди. Чому я засунув? Тому що я визначив, що тут знаходиться дільник напруги, який відповідає якраз за замір напруги батареї. І змінивши коефіцієнт цього дільника, ми можемо сказати процесору, що напруга у нас така-то. Насправді у нас там буде 95 вольт, а ми йому скажемо, а що в нас 80 чи 90. Це не важливо. Головне фізично не перевищити напругу там в 100 вольт. І ми бачимо що? Ми бачимо резистор на 100 кОм прецизійний з надписом. Зараз я вам покажу ще, тільки я не буду дотулятися до нього, бо в мене все підключено. З надписом 1003, і біля нього резистор з надписом 73B. У довіднику я знайшов, що це резистор на 5,62 кОм. Перерахувавши коефіцієнт ділення, в мене вийшла така формула. Дільник 1 до 1879, і при подачі на вхід 90 вольт ми отримуємо на виході 4,788. Якщо ми змінимо коефіцієнт ділення цього дільника, то ми зможемо таким чином сказати мікроконтролеру, що напруга в нас насправді менша, і контролер буде працювати. Можемо це зробити двома способами. Можемо перший спосіб збільшити цей резистор, поставити не 100 кОм, а, наприклад, там 105. Або зменшити цей резистор. Або паралельно йому припаяти там резистор на 50-70 кОм. З точки зору зручності, я би все-таки поміняв резистор, котрий більший, котрий стоїть ближче до краю плати. Його легше випаяти, його легше замінити. І скажу, що це рішення не панацея. Ми зможемо надурити контролер на декілька вольт, але при цьому я не можу гарантувати працездатність при 100% навантаженні. Тому, якщо будете змінювати його струм,
змінювати його напругу, там, піднімаючи планку там, до 95 вольт, то виставте, можливо, не 100%, а там відсотків 80-90 фазного струму. Тому що, можливо, все-таки інженери Келлі не дураки і поставили обмеження в 90 вольт неспроста. Але тим не менше, такий спосіб, який дозволить легко використовувати батарею на 22S літій-іон або 26S літій-ферромфосфат. Був радий вам допомогти і дякую за увагу.